поглядає коронавірус, дослухайтесь до медиків. Обмеження та прохання дотримання карантину. Медики, політики та вплив, про що не говорять публічно. Буде басейн? До США в процесі реконструкції. Кордон та коронавірус. Правила перетину. Будьте обережні, рятувальники попереджають. Гори неймовірні. Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Також про чергову резонансну стрілянину. Чому угорський президент звернувся до українського? Яку допомогу нашим лікарням привезли чехи? На що варто звернути увагу під час літнього відпочинку? Про це все та більше дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».